Товариство, всім привіт! Канал «Будні свиневода». Я Олександр, радий бачити всіх вас на нашому YouTube-каналі. Ще хочу попросити вас перед тим, як будемо обговорювати дуже і дуже важливі питання, обов'язково підпишіться на нас, якщо вам цікава галузь свиноводства, сільського господарства. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити всі ті відео, які виходять у нас на YouTube-каналі. Ну і ціль нашої зустрічі сьогодні дуже і дуже важливо, поділюся своїм баченням, своєю думкою з приводу того, які породи підходять ідеально для того, щоб ми якраз от і мали їх у себе на господарстві, для того, щоб рентабельність нашого господарства збільшувалася. Ну і разом з тим ми з вами отримували емоційне, психологічне і фізичне і фінансове задоволення від своєї нелегкої праці. Чому якби вирішив про це поговорити? Тому що, як і завжди, це такий певного роду відгук на ваші запроси, ті от питання, які дуже часто з'являються і в коментарях, і Viber хлопці пишуть ці от запроси. Якраз про все це і стараюся у своїх наступних відеороликах обговорювати. Час від часу ми вже цю тему обговорювали, але є нові глядачі, підписники, тому не можемо покинути їх без уваги. Сьогодні безпосередньо будемо у найменших подробицях розбирати схему так називаємого замкнутого циклу, замкнутого утримання, коли на господарстві є свиноматка, від якої ми відлучаємо поросяток і поставляємо їх на відгодівлю. Тобто оцей от цикл, так називаємий, в якому ми займаємося вирощуванням і реалізацією так називаємих фуражних свиней, відгодівельних, тому що є ще певна категорія свиноводства, яка відповідає за розведення і реалізацію чистопородних свиней. В принципі, там якраз от проблем набагато-набагато менше. Завозимо певну породу на господарство. Шляхом зміни генетики, крові йде постійна якби ротація і зміна селекції, але генетика у нас не втрачається і порода у нас з іншими породами не змішується. Там, в принципі, все, як я говорив раніше, набагато-набагато простіше, просто виявляємо те направлення, в якому ми хочемо займатися і реалізовувати свинок, породу, з якою вам зручніше працювати, і, в принципі, працюємо і відштовхуємося уже від певних проблем із тою чи іншою породою, які можуть виникати, тому що їх безпосередньо приведені і розведені чистопородних поросят також дуже і дуже багато, але то дуже довге і таке філософське питання. Сьогодні у нас не про те. Сьогодні у нас про фураж, про оцю от схему, про яку я говорю. Тому що чому з'являється актуальність обговорення цього питання? Дуже багато хлопців пишуть, чи можна там залишати на свиноматок Ландрас Петрен, чи можна залишати на свиноматок поросятко, наприклад, там Велика Біла запліднена була кантором, чи можна залишати там Ландрас Петрен, чи можна Макстер Петрен залишати оцих свиноматок. Тут категоричної відповіді з моєї сторони немає, що можна чи не можна. Все в нашому в житті можна, але якраз от розглядаємо ми все через призму економії і економіки. Тому що якраз от ті породи, які я перечислив, вони не дозволяють нам своє маленьке, примітивне домашнє господарство розігнати до тих от масштабів і до тих от об'ємів, з якого ми знімали найбільше КПД у виді фінансів, які ми отримуємо після реалізації оцих от поросяток. Чому так? Тому що є певні породи, які обмежують кількість отриманих нами від них поросят. Той же самий Петрен, той же самий Юрок, той же самий Макстер. Це не є багатоплідними поросятами, а багатоплідність якраз от вона дуже-дуже важлива у свиноводстві, тому що
Повертаємось до простого, до економіки. 22-25 поросяток, відлучених від свиноматки за рік, це одні показники, а 14-15, там 16, це зовсім інші показники. І якраз ці от породи нам не дозволять цього зробити, тому що будь-яка м'ясна порода, вона дуже і дуже проблемна. Що у утриманні, що у... якраз от у циклі, коли ми тримаємо їх як свиноматок, тому що здебільшого ці от породи малоплідні, те, про що я говорив. Другий нюанс, який значно обмежує якраз от отримання цього бажаного результату, це породи, які маломолочні. Молочність у цих от пород набагато-набагато гірша, аніж у тих породах, про які в подальшому піде мова. Плюс дуже великі проблеми відбуваються під час родових процесів, так як через те, що ці от породи вони не багатоплідні, кількість плодів, які формуються в свиноматці, менша. Разом з тим, вага оцих от поросяток набагато більша. Середня там від кіло 700, кіло 600 і більше. І якраз от проблеми дуже часто з'являються під час родового процесу, свиноматки не можуть розродитися. Яка ж та от безпосередньо сама найкраща, сама найідеальніша порода свиней, яку можна утримувати в домашніх умовах, яка буде найменш проблемною? Ну і знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення, але тим не менш, яке сформоване уже за роки праці у сфері свиноводства і за кордоном, і за період до того часу, який я довбуся у себе на такому маленькому підсобному домашньому господарстві, значить, еталоном вважається свинка F1. Це поєднання двох порід, ландрас і велика біла, або йоркшир. Якраз от велику білу запліднюємо ландрасом, і на виході оця от отримана свинка, це і є оцим от так називаємим еталоном у свиноводстві, який дає нам можливість отримувати багатоплідну свинку з гарними молочними властивостями і з великою кількістю молочних пакетів. Це 6, 7, 8 пар. В принципі, якщо говорити от про безпосередньо м'ясні породи, то також чим вони ще відрізняються, що у них здебільшого там 6-7 пар молочних пакетів або ж сосків, це вже рідкість. А от безпосередньо, якщо ми говоримо велику білу порода, ландрас або ж оце от поєднання F1, то 7 і 8 пар сосків безпосередньо, що напряму впливає на ту кількість поросяток, які ми в послідуючому будемо уже від них отримувати, і безпосередньо скільки ота от свиноматка може тримати під собою поросят. Плюс здатність до безпроблемних опоросів – це дуже і дуже важливий нюанс. Знаю, що багато хлопців, от коли я обговорюю ці от питання, пишуть, що все це нісенітниця, можна тримати і тих же самих дюрків, і канторів, і запліднювати їх там або ще раз канторами, або термінальними хряками. Ну і в принципі результати нормальні, результати шикарні, але я би так сказав, все це суб'єктивно, можливо, вам от пощастило із вашими свинками, але праця на постійній і на стабільній основі з м'ясними породами ні до чого доброго не приведе, якщо, повторюсь, ми говоримо про домашні, непрофесійні і далеко від ідеальних умов, ну не про ті умови, про які створюються на свинокомплексі, там температурні режими, годівлі, вентиляції, постійне контролювання генетики, якості безпосередньо цих от проблем свиней. Якщо ми говоримо про домашні, колхозні, непрофесійні умови, то можна так сказати, зубр і динозавр, так називаємий, який з гарною стресостійкістю, це також дуже немаловажно, дуже гарно витривалі породи, повторюсь, F1 в ідеалі, велика біла або ж ландрас, якщо ми говоримо по окремості. І уже, якщо це F1, запліднюється абсолютно будь-якою породою, той самий петрен або дюрок,
або кантер. І на виході отримуємо так звану трьохпородку, гібрид, який оптимально, ідеально підходить під ті потреби, які ми бажаємо. Тут, знову ж таки, потрібно звертати увагу на той напрямок. Якщо ви хочете більш ум'яснені поросята, то це одні породи. Якщо більш сильніші, то це інші породи. Якщо хтось дуже сильно дбає про якість м'яса, то це треті породи. Тут дуже-дуже багато якихось нюансів. Звичайно, проблеми із придбанням безпосередньо гарної генетики дуже величезні. Я з цим зіштовхнувся, тому що моє господарство безпосередньо зараз пустує, але зовсім скоро ми його будемо заповнювати і знову вирушати в оцю от подорож, в оцю от стихію свиноводства. Тому побажайте нам успіхів. Знову ж таки, буде цікаво почитати вашу думку, ваше бачення з приводу того. Я думаю, що постійні мої глядачі і підписники, ви знаєте моє бачення і мою точку зору з приводу цього. Якраз це відео, воно безпосередньо для нових підписників, які підписуються, цікавляться, і для